Форум є. Продовжуємо наше пленарне засідання. Значить, вам роздані внесли слово до депутатів. Пленарне засідання не є, чи немає якихось зауважень, застережень? За основу і в цілому, будь ласка. Порядок денний. Будь ласка, перше питання у нас про надання допомоги голові Зеленського щодо відведення займів. Є два питання з попереднього. А, по порядку. Наливайте. Статутка МГ, випадку наливайте. Статутка МГ, давайте статутку МГ. Відповіжте, будь ласка. Два слова. Андрій Остапович, два слова про статутку МГ. Не буду. Ні, два слова, скажіть, для чого це робиться. І все, ніки. Голово, шановні колеги депутати, вашій увазі представлено проєкт рішення про затвердження нової редакції статуту комунального підприємства «Комбінат міського господарства». Суть яка передбачено кошти в розмірі 1 мільйона для вирішення питання і ліквідації заборгованості по збору, вивозу і утилізації твердих побутових відходів. Все, є якісь зауваження, застереження? Будь ласка. Будь ласка. Питання задавайте своїй людині, яка готова вам відповісти. Будь ласка, питання задавайте. Я сказав, що... Є ще якісь зауваження, застереження? Немає. Немає. Я ставлю на голосування за основу і в цілому. Будь ласка. Я запитаю, чому просив голосування? Будь ласка, ставлю на голосування за основу і в цілому. Протоколу 111 ми тепер визначали з пані Лесі Полищак, що в протоколі пункту 116 записано про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою, бо так зверталася громадська організація спілка учасників антитерористичної операції Дрогобичини. Як мені пояснили, пишуть, надають дозвіл на визначення проведення тої інвентаризації виконавчому комітету Дрогобицької міської ради, а не даній організації, яка зверталася. Тобто я так розумію, що спочатку буде проведена інвентаризація, а потім буде йти це рішення щодо протоколу, чи буде йти чи не йти до цієї громадської організації. Тобто це є дозвіл для виконавчого комітету провести інвентаризацію і встановлення меж цього парку. Є зауваження, застереження? Будь ласка. Шановні колеги депутати, зазначають в даному рішенні протокол номер 111 і посилаються на пункт 2.16. Але пункт 2.16 протоколу 111 не розглядався на сесії на засіданні комісії. Я потребую, так. Але пункт зазначено це. Тому я вважаю, що тут є все-таки якісь непорозуміння, які в подальшому можуть принести до різних адміністративних і кримінальних порушень справ. Тому я просив би не підтримувати дане рішення. Або знімаєте посилання на той протокол, і тоді з голосу воно запустить. Виключити з редакції проєкту рішення посилання на це виключено з редакції, ну, то, що було сказано, тільки так, що ви повторили з протокол 111, тому що це ще не це питання. Ну, я і говорю, що виключити з даного проєкту рішення посилання на протокол 111.
завтра нам підставлять інші документи і скажуть, що ми проголосували саме. Просто з тим виправдано. І ще є якісь зауваження? З урахуванням зауваження. З урахуванням зауваження. Ставлю на голосування за основу цілому. Будь ласка. За 24 рішення прийнято. Наступне, будь ласка, зразу. Наступне рішення додаткових 1.1 про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо виділення земельних ділянок. Для зауваження Матковського, так? Добавили. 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 І були зауваження Цесельського. Добавили. Цесельський Василь Васильович. Добавлено є пункти 3.3 і 1.27. Є. Прошу вас, я не зрозумію конкретно. Все, я зрозумів. Ставлю на голосування за основу і в цілому. Ми окремо вивели там на світанок, на садівництво. Тарас Рафович, там враховується гараж, який вносив наш проєкт? Так, враховується. Тільки що озвучили. Тільки що озвучили. Ви конкретизуєте, заборгуєте за дорогу. За 21 рішення прийнято. Наступний, будь ласка. За 3-2. За 3-2-22. Рішення прийнято. Наступне рішення 1.2 про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для садівництва. Ну, це ми врахували те, що так, там сказав. Є різні, які діля хотів. Значить, я так зрозумів, що це є дачні участки, дачні ділянки. Дачні біля хотів. Біля хотів. Так, біля хотів. Будь ласка. Здравствуйте, Саша. Питання, яке нам пояснить, пункт 1.7. Упише село Підгородці. Це було в нас на комісії. Приходила тоді сім'я, жінка, вони там живуть, вони прописані там, але вони і живуть на Винниченка, але ж трошки далі. Все. Згадали. Будь ласка. Тарас Ярославович, дивіться, минулого разу було включено це питання, а цього разу немає. Жіночка, яка ходить зі мною 30, підійшла, і я не стежу за це ж питання. Вона написала заяву ще рік тому, в тупіку в неї є земля, яку ніколи ніхто не може забрати, це в Порошах Наталі. На 20 число її включили. Її включили на 20 число. Її включили. Може. Ні, тому що ми по проханню, що під хатами і тільки що по дачній ділянці, все. І ми вже не ставали там когось іншого вставляти, щоб не було нам якихось зауважень, застережень. Тому що ми так було бажання, наприклад, Олега Пацюка і повністю правильно. Абсолютно правильно. Ставлю на голосування за основу і в цілому. Рішення 1.3 про внесення змін до рішення міської ради від 18 червня 2018 року за номером 1635. Мова йде про цього воїна. Відлінського воїна. Я просто не розумію. Він має отримано рішення, ми були попередньо на кварталі було много рішення. За основу в цілому. Здравствуйте. Ви секретар ради, бачите, що міський голова не дає мені слово. Шановні депутати, на попередньому розгляді даного питання я вже озвучував, що власне по Самбірській 3 є порушені кримінальні справи, є позови в судах. І як Тарас Ярославович, наш міський голова, говорив, що всі питання, які розглядаються в судах, ми не можемо тут голосувати до тих пір, поки не буде винесене рішення. Окрім цього, хочу зазначити, що ухвалою суду Львівського окружного адміністративного суду
за номером 813-32-61-18, яка набрала законної сили, було скасовано про забезпечення позову, винесено ухвала про забезпечення позову і зупинено дію рішення виконавчого комітету Тергопільської міської ради від 15 вересня 2018 року про затвердження детального плану земельної ділянки по Самбірській 3. Тому якщо ми сьогодні приймаємо рішення, то ми йдемо в розріз з рішенням України і порушуємо всі норми чинного законодавства. Прошу вас не голосувати за дане питання до тих пір, поки не вирішуються всі питання в судах. Дякую. Дякую. Шановні колеги депутати, шановні учасники АТО, шановні дрогобичани, я вже говорив на минулому засіданні, я особисто дуже добре знаю Богданара Хліцького, але ще раз говорю, я сьогодні не буду підтримувати це рішення, щоб не втягувати і цього чоловіка, і інших людей, якщо є дійсно судові те, що озвучив Олег Валов, колізії, вирішити питання, закрити питання, по-перше, агітувати, щоб надати йому цю земельну ділянку. Але сьогодні я за це голосувати не буду. Дякую. Шановні депутати, всі рішення суду, все, що зв'язано з тим питанням, воно не набрало чинної законної сили. Більше того, я хочу сказати, що там працюють просто авантюристи, які не дають можливість людям нормально на нашій земельній ділянці, яка являється комунальною власністю, це визнано всі суди, це є наша земельна ділянка, і ми тільки вправі нею розпоряджатися. В кінці кінців підпис під даним рішенням ставлю я. Якщо я раптом порушив закон, це буде тільки відображатися на мене. Тому що всі перипетії і всі юридичні інсинуації, які зв'язані по даному питанні, мені були доведені. Якщо я порушив закон, знаючи ті всі судові процеси, це проти мене, а не проти якогось депутата, буде відбуватися кримінальні справи. І ще раз вас запевняю, ніяких порушень закону і то, що тут маніпулюють, немає. І свій підпис після вашого рішення, якщо воно буде позитивним, я поставлю зразу тут в сесійній залі. Ставлю на голосування за основу. Ви хочете озвучити, що сьогодні також консультувалися з юристами нашої Тернопільської міської ради. Вони сказали, що на сьогоднішній день немає ніяких звернень до міської ради по судових процесах. Абсолютно правильно. Люксоцентр ТОК постійно просилає різні ці. Тому ті інсинуації я прошу просто зважити на них і ставлю на голосування за основу і в цілому. Воїн зараз стоїть там, на передовій. Це дійсно герой. Ми не видали земельну ділянку. «25 за. Дякую. Те, що я казав, зразу я підписую, щоб ні в кого не було ніяких проблем. Все. Наступне рішення про внесення змін до рішення Тергопільської міської ради від 27 червня 2018 року за номером 1272. Мова йде про так само ветеранську спілку воїнів АТО, так звана «Хвиля». Зразу хочу всі перипетії ви чули на засіданні сесії, тому перед тим, як поставити за основу і в цілому, я хочу вам сказати одну таку річ. Ми говорили з архітекторами і зараз прийняті нові ДБН, порушуючи які просто ніхто не має права. Якщо буде в дане будівництво не відповідати ДБН нормам, його ніхто не має права розпочинати, і ніхто, жоден ніхто не дасть дозвіл на розпочинання будь-якого будівництва, яке буде вестися з порушенням ДБН. Тому я ставлю, щоб знову тут не було маніпуляцій і не казали, що це ПІП, я ставлю на голосування за основу і цю. Прошу надати на голосування. Шановні колеги депутати, шановні учасники АТО, шановні дрогобичани, після минулого засідання ми спілкувалися з членом організації цієї Василь Хрунь, і в
присутності мешканців він погодився з тим, що спочатку вони проведуть зустріч з мешканцями, при цьому він висловив побажання, щоб я як депутат на окрузі не брав участі, я погоджуюся, можу не брати участі, але я вас дуже прошу, проведіть цю зустріч, закличте архітекторів на цю зустріч, мешканці АТО, не створюйте напругу. Тому що знову говорю, якісь архітектори сказали про якісь ДБН, люди знову нічого не знають. Шановні учасники АТО, я вас дуже прошу і закликаю депутатів, щоб ми сьогодні не голосували це питання, зустрітися без моєї участі з мешканцями, зустрітися з архітекторами, донесіть інформацію і погодьте. Ми всі розуміємо, що з приміщенням колишньої сауни Хвиля щось треба робити. Вона не може стояти і руйнуватися. Але я вас прошу про цю зустріч. Шановні колеги депутати, така зустріч була обіцяна учасником АТО, що вона має відбутися. І чому сьогодні це питання знову виноситься без проведення цієї зустрічі, мені не зрозуміло. Дякую вам. Так от сьогодні на сесію винесли це питання. Для чого його? Пане Василь, ми ж говорили, про якісь є домовленості. Ви ж, я не розумію, для чого це робити. Хто це робить? Не голосуйте за це питання, тому що поки немає експертизи, чи можливо там будували житловий будинок високий. Ніхто не дасть. Прошу не приймати, коли буде експертиза, коли буде погоджено з мешканцями, коли буде погоджена межа посильно земельна. По-перше, ще і вони порушення було, коли приймали землю. Якщо ви трошки хоч поважаєте мешканців, ми вас вибирали для того, щоб ви нас захищали. І просимо, не голосуйте. Дякую. Дякую. Ви за що просите не голосувати? Радянської влади вписали ту хвилю на наше подвір'я. Також без всяких санітарних норм, без нічого. А тепер при нашій владі. Все, добре, дякую. З юридичної точки зору, як ми знаємо, Хвиля має ще одного власника, де має власності 100 квадратних метрів. Є заява від даної особи, яку нам зачитували з її підписом, нібито про те, що вона дає згоду. Але разом з тим, ви всі повинні розуміти, що в рішенні повинно бути обов'язково записано дві особи, які мають право власності на даний об'єкт. Якщо ми забираємо право іншої особи користуватися земельною ділянкою, то ми знову порушуємо чинне законодавство. Тому раніше воно було пояснено і на земельній комісії, що в рішенні повинно бути зазначено обов'язково дві особи. Добре. Дякую вам. Але тепер я візьму на себе відповідальність, бо за цей проміжок часу дуже серйозні речі сталися. Дуже серйозні речі. Я прошу Василя Хроня підійти до трибуни і сказати, що сталося за цей проміжок часу. І довести до депутатського корпусу, щоб депутати знали. Після позаминулої сесії, після минулої сесії до власниці, цієї пані, яка писала її чоловік, дружина до неї приходила додому після сесії і сказали, переписуй цю заяву, давай цю заяву нам, мешканці цього СБВ, цього будинку прилегли. Нехай вона буде в нас, або в тебе будуть проблеми. Після сесії до неї приходили, вона дзвонила до нас погрожувала. І погрожувала. Вона дзвонила до мене, дзвонила до Олега Кіндратіна з переляканим голосом. Сказали, я не знаю, що вже робити, я вже просто боюся їх. Отак. Це то мешканці наші. Це дуже одна з мешканців цього. Прошу. Більше того, вона подала поліції. Вона вже все написала. Вона зараз написала. Фамілію тої жіночки, яка приходила. Дякую, Василь. Все, я просто все. Тепер ставлю на голосування за основу і в цілому. Шановні, зачекайте. Шановні колеги депутати, якщо якась мешканка будинку підійшла до якоїсь жінки, це не означає, що це є весь будинок. Я вас дуже прошу, утримайтеся і не голосуйтесь, допоки не відбудеться зустріч мешканців і АТО. Допоки не відбудеться, нехай зустрінуться і вирішить. Я дуже прошу. Ви взяли, як ви називаєте?
якась жінка пішла, то нехай собі та жінка. Є зафіксована якась жінка, є заява. Я сьогодні не говорю. Я з тобою взагалі не буду слухати, не хочу. Є зафіксована і ведеться кримінальна справа. Я хочу сказати, що це питання не є, не стосується там воїнів АТО або ще щось. Це стосується просто моральної поведінки деяких людей, які ведуть себе просто аморально в даному випадку. І ще одне я хочу сказати, більше того, я вам хочу сказати, що жодне розпочати жодного будівництва не може бути, якщо там будуть не враховані всі норми, будівельні норми, архітектурні норми, естетичні норми і так далі, тому подібне. Як можна давати землю громадській організації, що там є право власності іншої особи? Вам вже то, вам вже відповіли. Вам відповіли на це. Все, вам відповіли. І ще одне, шановні депутати, коли ведуться голосування, я би просив не зривати то голосування, то стосується тих, хто дуже зацікавлений. Ви нам давайте слово, депутат має право на слово, ви не даєте це слово. Все, шановні депутати, я ставлю даний проєкт рішення на голосування за основу і в цілому. Наберемо, Наші воїни АТО, які хочуть собі побудувати реабілітаційний центр, мають на це повне право. І ви повинні їх завести все, ставити на голосування. Ви кажете, що вам хтось приє, законне рішення. 16 за. Шановні учасники АТО, зустріньтеся, будь ласка, з нашим заключенням архітектуру і вирішіть це питання. Я дякую депутатам за розуміння, але ще раз вам розуміння, нехай зустрінуться з людьми. Не треба тут. Для чого ви це пхаєте, я далі то бачу. Все, на сьогодні всі питання. Шановні депутати, дякую вам. Сесія закрита. Кабінет закрита сесія. Я оголошую, колеги, 20 грудня, господи, четвертого. Я хотів схрестити і грудень, і четвер, і вийшов чуть не червня. У нас чергова сесія міської ради, матеріали вже є від діяльності ради, я прошу взяти для ознайомлення. А світ, перед усе, порядку дай нам світ, що ми переносимо. Ми переносимо з самого початку. Це гімн, шановні. Листи до того, що буває. Є